Ну, для обзора наших людей, чтобы поднимали ситуацию. Это вот одна из колонн возле Николаева. Вот, вот то, что осталось от наших братьев, которые, які пришли нас спасати. Ось, парни, тут колись, бля, щоб под ногами нічого не рвануло. Вот, пушечки, и пушечки, я вам скажу, нацелені в сторону міста, не кудись. О, двигун, майже як новий. Будь ласка. Так б'є українська артилерія. А я попереджав, не хершастать. Смотрим. Вот. Ось все це, що від вас залишилось на даному участку. А гаубиці наші тепер і будуть стріляти по вам, хлопці.